Ефір АТР триває. Я, Альвіна Сидбулаєва, приймаю естафету від своєї колеги Катерини Вишневської. І говоритиме наживо про найцікавіші, найактуальніші події, які відбуваються в нашій країні. Залишайтеся з нами, нам є про що розповісти. Яременко погрожує. Фігурант секс-скандалу каже, за оприлюднення його переписки з Повією світить до 7 років. Народного депутата судять. Чи опиниться Ярослав Дубневич за ґратами? НАТО закликало Росію повернути Крим. Федерація роздратована і розлючена. Я вітаю всіх, хто долучився до нашого прямого ефіру. І я вже рада представити наших гостей. Сергій Старенько, адвокат, вітаю вас. І Юрій Рубан, політолог. Доброго вечора. І розпочнемо щодо скандалу, який відбувається вже третю добу біля Яременка. Ось народний депутат від «Слуги народу» Богдан Яременко запитали, чи погрожував він журналістам за оприлюднення його переписки з Повією. Ось що він відповів. Давайте послухаємо разом. Як в ситуації, коли ви переписувалися з Повією у Верховній Раді, раптом вийшли винні журналісти? Дивіться, це не є факт. Є факт лише оприлюднення якоїсь картинки з мого телефону. Більше я нічого сказати не можу. Дякую. Чому винні журналісти? Хіба ми не виконуємо свою роботу? Ми ще не завершили. А ось депутати поведінку свого колеги Яременка розцінюють по-різному. Давайте послухаємо думки народних депутатів. Я думаю, все-таки, що це більше із частини емоційності, тому що справді на нього сьогодні виливають дуже багато негативу. І як людину я розумію, співчуваю і співрозділяю, але тим не менше, як публічна особа, як політик, він знав, на що він йшов. І якщо погрожувати журналістам, то це шлях в нікуди. Не можна воювати з тими, хто робить свою роботу і робить її добре. Я вважаю, що всі народні депутати повинні пам'ятати, що Верховна Рада – це представницький орган, це державний орган, який представляє державу, в тому числі на міжнародному рівні, в тому числі є символом, можна так сказати, поведінки України, маркером поведінки України в цілому. І, безумовно, жоден народний депутат, мені здається, не мав би свою персональну відповідальність переносити на відповідальність інших, тим більше, якщо вона такою не є. Дякую. Хай фракція «Слуга народу» розбереться сама і скаже, яким чином вони його карають. А може вони взагалі його заохочення якесь йому зроблять? Може він молодець, може він не тільки там на себе працював, але і для колег. Може він і для колег якось там проводив роботу. Ось таке відбувається вже третю добу. Як ви розцінюєте ситуацію, яка склалася в Верховній Раді? Я б хотів додати до того, що сказали депутати, що він не є просто представником держави Україна. Він є представником кожного з того з виборців, який віддав за нього голос. І ті люди на Троєщині, які за нього там голосували, в місті Києві і на його окрузі, вони повинні мати можливість з нього спитати. А от такий скандал, він розвивається, з моєї точки зору, саме тому, що неадекватна реакція самої цієї людини, цього народного депутата, на те, що дійсно його схопили там за руку за непотребством, по великому рахунку. Це публічне місце, він відтворює публічні функції, представницькі функції людей, і він реагує неадекватно. Якщо підтвердяться заяви і дійсно буде доведено, що він погрожував журналістам, то це взагалі є карний злочин, за який може наступити відповідальність. Про цю ситуацію вже написали в BBC і Deutsche Welle. Як гадаєте, чи вплине це на імідж України, на ваш погляд? Я думаю, що на імідж України це вплине, але не надто, тому що надто багато скандалів навколо іміджу України останнім часом. І я думаю, що воно лягає якби в загальний, знаєте, такий наратив такого якогось цирку. Я єдине можу додати до цього таку річ. Йдеться ж про не тільки про моральну сторону. Моральна сторона – це врешті-решт у нього є дружина там. Так, нехай розбирається, що там. Йдеться для мене, я би хотів привернути увагу, що йдеться, по-перше, про професійні якості, тому що йдеться про людину, яка позиціонує себе як дипломата і яка очолює комітет з міжнародних справ у парламентському, у парламенті. Що це означає? Це означає, що це людина, має бути професійно
професійно підготовлена. Я так чув, що професійних дипломатів колись, в всякому разі, їх учили, що в публічних місцях не треба, наприклад, плювати на підлогу, там колупатися в носі чи в вусі і так далі. І вести себе треба так, щоб такі речі були просто неможливі. А чому? То, що зараз має пряме відношення до національної безпеки. Тому що дипломатія – це сфера, в тому числі національної безпеки. І людина, яка має допуски до державних таємниць і так далі, на наших очах ми бачимо, що людина контактує з жінками легкої поведінки і так далі. Для будь-якої спецслужби це, як би сказати, це надзвичайно, це просто заохочення, я би так сказав, для того, щоб контролювати цю людину. Тому з точки зору, я вважаю, що з точки зору чисто професійних таких речей і національної безпеки і так далі, цьому треба давати якусь оцінку не моральну, а чисто таку. А чи має ця людина піти з посади, залишити комітет, який очолює? Насправді це і є маркером правильної поведінки політика і публічної особи. Якщо трапитись може все, що завгодно, з ким завгодно. Але якщо вже так трапилось, ти повинен адекватно реагувати і політично відповідати за свої вчинки, які ти вчинив у політичному, публічному просторі. А не звинувачувати всіх, що я когось побачив і спровокував спеціально. Це дурниця, з якої сміються, по-моєму, навіть діти. Тому я вважаю, що повинно бути розглянуто це на фракції. Я думаю, що фракція повинна це розглянути і дати оцінку поведінці, а сам цей народний депутат повинен заявити або про складання повноважень як голови комітету, або навіть і самого депутата. Тому що це дає ілюстрацію того, що дійсно відбувається в Верховній Раді, і поваги ні із середини країни, ні ззовні країни це не додасть точно. Але знаючи про те, що вони все ж таки в монобільшості, чи будуть вони голосувати? Але ми бачимо, що Верещук, вона, скажімо, розкриткувала її дію. Хай фракція поговорить і винесе якесь рішення фракції, хоча б в публічний простір. Тоді ми зможемо розуміти. Звичайно, це соблазн великий. Ми монобільшість, ми будемо творити все, що захочемо. Не будуть вони творити все, що захочуть. Ми можемо взяти приклад, пам'ятаєте, кнопкодавство. Ця політична сила прийшла на фоні боротьби з кнопкодавством. А ми побачили, що більшість з них саме зі «Слуги народу». Так, і вони, да. І давайте поговоримо, що відбувається на Донеччині. Ось дату початку розведення в Петрівському буде перенесено. Про це розповів міністр оборони Андрій Загороднюк. Давайте послухаємо його. Дійсно, обстріли були, і тому ми очікуємо переглядати, тому що ми йдемо 7 днів від обстрілів. Коротко і ясно. Останні обстріли 30 числа. Ось ми почули, що 30 числа були останні обстріли, але ті умови, які були заздалегідь, що 7 днів тиші, не відбуваються, і ми бачимо розведення вже в Золотому і в Петрівському. Як ставитися до такої роботи нової влади? Бачите, я все-таки ж не військовий, я політолог. І я так розумію, що первинним є ключове політичне питання. І то, що зараз загальмувалося, це означає, що не вирішено політичне питання. Я не дуже вірю в ці всі обстріли, всі ці оповіді, вони один раз так кажуть, другий раз інакше. Мені здається, що ключове тут таке. Я хочу нагадати базові речі. Що Путін сказав дуже чітко, що він поїде у Париж на цей саміт четвірки, тільки якщо там буде підготовлений і підписаний абсолютно конкретний документ. Зрозуміло, про що йдеться в цьому документі. В цьому документі буде говоритися про легалізацію статусу так званих ЛНР, ДНР в складі України. Для того, щоб це добитися, щоб це все було реалістично, навколо цього ведуться переговори. І я так розумію, що зараз насправді оці всі затики відведення, не відведення, це все є індикатори того, що просто за лаштунками десь на чомусь спіткнулося. Я думаю, що це питання буде якось переговорщики, які там ведуть. Ми ж не знаємо, ніхто веде ці переговори, вони йдуть повз МЗС, ми твердо знаємо вже. Вони йдуть. І це повернемося до вашого попереднього питання, що буде з депутатами. Нічого з депутатами, я думаю, зараз не буде, тому що президенту Зеленському з усіх сил треба 300 голосів.
300 голосів потрібно, частину дасть, звичайно, опозиційний блок «За життя», і ще частину, звичайно, треба зберегти монолітність фракції для дуже складного голосування про майбутній статус оцих ЛНР, ДНР в складі України. Так що з цієї точки зору, значить, все, що відбувається, я би так, мені так здається, воно обертається навколо ключового політичного цього питання. І ось в Золотому вже завершили розведення сил. Про це розповів речник штабу ООС Андрій Агеєв в ексклюзивному інтерв'ю коментарі АТР. Давайте послухаємо його. Сьогодні до 12-ї години відбулося завершення розведення в дзеркальному порядку, тобто одночасно з обох сторін. А більша частина ветеранів виїхали з Золотого. Це Громадському повідомив заступник голови Нацполіції Вадим Троян. Коли знаходяться мешканці, які є без прописки на цих територіях розведення, перевірка їх до кожного дня. Це нормально, це так і потрібно бути. І вже більша частина їх виїхала. Там тільки волонтери без зброї. В Золотому 4, їх знаходиться 10 чоловік. А ось екс-командир полку Азов Максим Жорін розповів, що в Золотому знаходиться багато волонтерів і ветеранів. Давайте його теж послухаємо. Я, чесно кажучи, не знаю, звідки бере інформацію Вадим Троян, але там знаходяться наші хлопці, ветерани, вони звідти нікуди не поїхали. Більше того, я скажу, що там більше 10 ветеранів, які знаходяться саме в Золотому, в тому, яке сьогодні ізольовано, де навіть для них є перешкоди сьогодні в плані там харчування, побуту та всього іншого. Але і перед цим блокпостом так само є дуже велика кількість волонтерів та ветеранів, які сьогодні готові так само допомагати. Їх набагато більше, ніж 10. Сергій, як гадаєте, в цій ситуації більше все ж таки політики, чи все ж таки люди, які хочуть захистити Україну? Я думаю, що більше політики, саме тому, що дуже багато зараз... Розумієте, є курс країни, да? Президент його оголосив, цей курс. Є дуже багато незадоволених людей, які робили на цьому бізнес, які заробляли гроші на цьому, які досягали якоїсь своєї мети, яка не пов'язана із державною політикою, скажімо так. І оці махновські отряди, які ніхто не знає, хто вони, одні говорять, що це добровольці, другі говорять, що це ветерани, треті говорять, що це місцеві жителі і так далі. Це говорить про те, що там різні політичні сили намагаються використати цих людей для того, щоб досягти якоїсь своєї... А на ваш погляд, хто хоче використати їх? Я думаю, що це попередня влада, яка хоче показати, що не можна йти тим шляхом, який зараз обрано президентом країни і підтримано Верховною Радою. Я думаю, що це реваншистські сили, які насправді хочуть поламати весь цей процес. І повертаючись до попереднього вашого запитання, ті обстріли, які відбуваються з обох сторін, ми ж повинні розуміти, що дуже багато сил і в Росії зацікавлені в тому, щоб не припинялася ця війна. І в Україні, на жаль, є такі люди, які зацікавлені в тому, щоб не припинялася ця війна і цей конфлікт. Пан Юрій, ви теж вважаєте, що реваншисти стоять за цими акціями і за ситуацією? Та ні, я не знаю, що таке реваншисти. Я просто думаю, що в контурі майбутньої домовленості з Росією, над якою зараз працюють, там же є ж і особистий вимір. І в тому числі, я думаю, що особистий вимір міністра внутрішніх справ. Він, я не знаю, можна його назвати реваншистом, бо він вже був і в минулій владі, і в теперішній. Тут мені важко так якось сказати. Але, в всякому разі, мені зрозуміло на 100%, що вимога Путіна була... Пам'ятаєте знаменитий закон, який подавали чуть не в перший день Зеленський, коли прийшов до влади? Пам'ятаєте закон про люстрацію? Про те, щоб ні один не був. Це була умова Путіна для початку переговорів, так би мовити, закулісних цих. Да, і повертаючись щодо пан Юрій, добровольців. До цього, то зрозуміло, що зараз відбувається. Тобто, зрозуміло, що міністр внутрішніх справ і та група людей, які навколо нього, хочуть, щоб їхні інтереси теж були враховані в оцих закулісних переговорах. Вони показують, що вони теж гравці, і з ними теж треба рахуватися. Можна так сказати. Да. Я не думаю, що він один, я думаю, що там ціла група людей. Але ми бачимо, що в Золотому розведення сил відбувається, і всі це бачать, як це виглядає на окупованій території. Хтось бачив, як відводить свої війська саме Росія?
Ну, на жаль, мені невідомо про те, чи хтось щось там бачив, але влада наша заявляє, що також проводиться відведення саме в Золотому. Тому кому довіряти в цьому питанні? Я думаю, що треба довіряти владі. Та всі ці відведення і розведення привели до скандалу. Ось волонтерка Маруся Звіробій не шкодує про сказане у відеозверненні президенту. У відповідь на питання глядача ВТР АТР вона заявила, президент має вибачитись. Давайте послухаємо. Якби хтось примінив до мене, я б сказав, що це є погроза моєму життю і здоров'ю. Я би пішов в міліцію і написав заяву. Я виключно про це. Чи це не обмовка? Так. В поліцію? По-перше, мені пофіг, якщо чесно. По-друге, якби та тварина приїхала на передову і сказала мені те, що він сказав бойцям, я би все це висказала йому в обличчя. По-третє, я йому можу зараз висказати все це в обличчя в тій самій формі. Тому що якщо воно не вибачиться, а там вибачатися на кілька діб взагалі за все, за що мене вкурвлює цей президент, він буде сидіти, вибачатись кілька діб. А ось народний депутат від «Слуги народу» Олександр Качура розповів, що правоохоронці відкрили провадження стосовно відеозвернення Софії Федини та Марусі Звіробій до президента. Після того, як я проаналізував всі відеозаписи, я побачив, що це всі висловлювання, вони вказані не у вигляді оціночних суджень, а вони вказані фактичними твердженнями, ще й закликами до повалення органів державної влади, а також вбивство громадянина України і президента України Володимира Олександровича Зеленського. Як ви сприйняли відеозвернення Федини і Звіробій? Це однозначно погроза президенту і однозначно висловлена публічним способом засобами масової інформації. Як юрист я можу сказати однозначно, склад злочину є. Якщо він буде розслідуваний і передана справа до суду, то може наступити відповідальність. З точки зору політичної, я думаю, що це знову ж таки, знаєте, намагання розхитати ситуацію, спровокувати на якусь неадекватну відповідь. Я вважаю, що кримінальне провадження і розслідування – це є адекватна відповідь, і це нормально в тому суспільстві, в якому ми повинні жити в правовому. А отакі погрози, вибачте, цинічні, можливо, якесь минуле дає підстави так говорити цій жінці, але... Вона просто може і обурена тим, що відбувається, і вона волонтер, яка саме... Це синдром Фанні Каплан, знаєте, розумієте, вийти і застрілити всіх там, кого бачу, хто мені не подобається. Пане Юрій, як ви гадаєте, чи є тут загрози і ваше ставлення до відео? Ні, чекайте, давайте так. Я не юрист, знов таки, бачите, в чому проблема? З тим правосуддям надзвичайно, з тим колосальною політизацією всіх правоохоронних органів і всього правосуддя, яке в нас відбувається, яке не приховується, і яке, власне кажучи, робиться нормою. Ми ж з вами пам'ятаємо, що генеральний прокурор на 100% моя людина і все в тому, то які б не були висновки, то що ви кажете, які б не було рішення суду там чи прокурора, воно все одно не переконає іншу сторону. Насправді біда полягає в тому, що у нас суспільство досі ще живе в режимі минулих виборів. До цього часу в нас, ми ж бачимо, влада і, власне кажучи, і опозиція, вони якби існують в режимі, так би мовити, взаємного поборювання. І мені здається, що все-таки перший крок тут повинна зробити влада. Тому що влада, вибачте, вона на те й влада, для того її... А що має зробити влада? Найперше завдання влади – це єдність країни. От єдність країни, для того, щоб досягти єдність, треба вийти з режиму виборів. А режим виборів, от розумієте, коли мені щодня розповідають. Майже півроку. А ви ж дивіться, коли нам розповідають, що протести існують, незгода з владою. Таке враження, що, знаєте, люди спять вже півроку, а вже у нас влада змінилася. Вони турборежимом приймають закон в Верховній Раді. Це Єременко, це і інші депутати, які
кожен працює по-своєму. Да. Но ви зверніть увагу, що в кожному інтерв'ю представників влади в дуже багатьох заявах лунає таке, що значить, єдина правильна позиція – це влади, а всі протести, вся опозиція, все пояснюється просто тим, що попередня влада там фінансує опозиціонерів і так далі, і так далі. Пан Юрій, скажіть, будь ласка, вам сподобалось відео, як відеозвернення Федини і Звірові? Це не моя стилістика, я такого не дуже люблю. Воно не політичне. Я розумію, що даються політичні оцінки, це мені зрозуміло. Я багато в чому не згоден з нинішньою владою, але на ґрунті того, що політичні оцінки мої зовсім інші. А стилістика мені така не дуже подобається. Це просто була провокація. Я вважаю, провокація з метою вивчити реакцію суспільства саме на це. І, на жаль, мені здається, що зараз суспільство поступово готують. Я погоджуюсь з вами, що не вийшли ми із стану виборів, але не вийшли саме ті, хто програв ці вибори. От вони не вийшли із цього стану виборів. І вони готують суспільство до того, що зараз щось відбудеться, і оці розмови... І знову будуть вибори президентські, і ми повернемося... Це є допустимим. Повернемо колишнього президента. Ну, я таке чув від пані Лізи Богуцької, яка писала десь там, що де там у грудні, негайно буде путч. Я ніколи не чув цього від опозиції. Від всяких таких міських сумасшедших я чув. А це хто виступав? Це виступала партія «Слуга народу»? Ліза Богуцька, да, вона... Ні, зараз Маруся Звіробій і... Я ж про що кажу? Я ж і кажу, що це є не моя стилістика, мені вона не імпонує. Але ще раз я вважаю, що перший крок в питанні, це перша відповідальність будь-якої влади, це єдність суспільства. Найперше. І те, що влада не робить крок назустріч, а навпаки загострюється, і мені зрозуміло, навіщо вона загострює, і ви це знаєте, і я це знаю. Чому це робиться? Це можна прочитати цілу лекцію соціологічну. Чому владі це потрібно? Для того, щоб зберегти максимальну підтримку. Знаєте, тут знов-таки питання таке. Чи не є тут ризик такий, що зберігаючи максимальну підтримку от зараз, зберігаючи, щоб завдяки цій максимальній підтримці контролювати, щоб не розпалася оці 250, скільки там голосів «Слуги народу». І для того, щоб зібрати конституційну більшість на питанні, значить, про особливий статус, чи не закладає в цей час, от завдяки цьому, влада великі міни під майбутнє? Тому що з голосуванням, на мій погляд, за особливий статус, там як там буде написано ЛНР, ДНР, історія ж не закінчується, вона навпаки тільки починається після цього. І в зв'язку з цим мені щось здається, що варто було би до будь-яких рішень, ну, з цієї точки зору, дивитися, чи допомагають вони єдності суспільству, чи ні. Але ж єдність суспільства, дивіться, у «Слуги народу» і так є підтримка близько 70% населення. Чи є це єдність? Я вважаю, що є. І ті гасла, на яких вони прийшли до влади, ну, вони як можуть, так намагаються довести до кінця. Звичайно, не дуже якісно вони це роблять, але вони це роблять. І я думаю, що 300 голосів для конституційної більшості вони назбирають. А от що буде потім, дійсно, я з вами погоджуюсь. Всі вони почнуть бігти в різні сторони. Зрозуміло. І ось міністр інфраструктури Владислав Криклій розповів, за який кошт відновлювати Донбас. Давайте його послухаємо. Стосовно того, чи будуть сплачувати за це українці, за непідконтрольну територію, звісно, що ні. Це апріорі неможливо, тому нехай повертають нам спершу територію, потім виплачують репарації країни-агресор, а тоді ми вже будемо говорити про те, як ми будемо вкладати і відновлювати цей регіон. Ось ми почули, хто буде, виходить, країна-агресорка буде відновлювати Донбас? Ну, нібито Росія повинна заплатити ті кошти. Ну, а ви взагалі вірите в те, що Росія буде платити гроші України, або вона відновила свої окуповані території? Всі заяви Росії всі ці 5 років лунали тільки одні. Причому але зараз Росії лунає від міністра теж Тому це просто України, це гасло, яке або посіє, знаєте, недовіру жителів, які там живуть і ще хочуть повернутися до України. Але якщо такі заяви робить міністр України, про що це може свідчити, Юрій?
Та ні про що завгодно. Ну, але ж він людина, яка відповідає за свою частину. Має виконувати свої завдання, але ми бачимо такі заяви, і якщо так вони висловлюються, що буде далі? Ну, ми не знаємо, що буде далі. Я не пророк, але які в нас підстави думати, що у пана міністра його життєвий шлях і досвід такий, що він відповідає за свої радикальні заяви. Там багато молодих людей, які, власне кажучи, слова вони ж дешеві. Що відбувається? Знову таки, повертаючись до того, про що ми говорили про нашу єдність. Зрозуміло, що одна частина заяв спрямована на ту аудиторію, яку колись ми називали помаранчевими. Це заяви, наприклад, міністра Криклія. Друга частина заяв з боку РНБО, наприклад, пана Сивохо, він відповідальний за роботу з тим електоратом, за заяви по відношенню до того електорату, який колись ми називали синім. Пам'ятаєте? Так, хотілося повернутися щодо Донбасу. Якщо заяви такі висловлює такі заяви міністр України, про що це свідчить? Про бажання зберегти те, що ми говорили, бажання зберегти підтримку в різних секторах, які не туляться. І запросити Росію, вона щоб дала гроші і відновила Донбас. Ні про що це, розмова про те, що Криклій зробить таку заяву і після цього Путін прямо прибіжить з мішком грошей, дозвольте таке не повірити. Взагалі, така заява може навпаки слугувати тому, що це не відбудеться. Тобто вчинення якогось спротиву тим об'єднавчим процесам, які так і трохи вони там щось починають там варитися. Насправді така заява, вона є вочевидь безперспективною навіть з точки зору міжнародного права. І ніяких там репарацій, виплат якихось... Аби сказати, так? Аби сказати, так. Тому це може тільки нашкодити, насправді. І ось поговоримо трохи щодо Криму. НАТО закликало Росію повернути Крим. Про це йдеться в спільній заяві Альянсу і України. Ми закликаємо Росію повернути Україні контроль над Кримом. Ми засуджуємо постійне і широкомасштабне нарощування військового потенціалу Росії в Криму, що є частиною загальної моделі агресивних дій Росії у регіоні. Країни-члени НАТО глибоко стурбовані порушеннями прав людини та зловживаннями з боку російської фактичної влади в Криму щодо всіх громадян України, включаючи кримських татар і членів інших місцевих громад. І в Росії вже відреагували. Слухаємо члена Ради Федерації Росії Франца Клінцевича. Що вона сказала? Закликаючи Росію передати контроль над Кримом Україні, Альянс не віддає собі звіту в тому, що подібні заклики, що йдуть від військового блоку, можуть сприйматися як погрози на нашу адресу. Ось НАТО закликає, Росія каже, що це погроза. НАТО робить свою роботу і робить її, як мені здається, правильно. Росія нічим не здивувала в даному випадку. Вони ж завжди... Але ми бачимо стурбованість НАТО, така ж стурбованість є і у європейських країн. І ця стурбованість вже 6 років. Будуть які дії? Як гадаєте? Військові ви маєте на увазі? НАТО – це військовий блок, в першу чергу. Європа є санкція. Санкції будуть, і заяви ці будуть, і добре, що вони є, тому що зараз вирішується і питання про подальшу взаємодію України та НАТО. І НАТО чітко дає розуміти, що є ключові точки, від яких ніхто не відмовиться. Навіть в угоду сильній державі, якою є Росія. Тому я вважаю, що це нормально і це правильно, і ми повинні про це постійно говорити. А тема Криму у нової влади на якій стадії, на ваш погляд, Юрій? Давайте подумаємо про Донбас. Ми бачимо, що там щось вирішується, а Крим? Що відбувається, власне, з цією заявою НАТО? Ми з вами здогадуємося, про що йдеться. Звичайно, що сильною відповіддю НАТО було би, звичайно, сильною відповіддю НАТО, звичайно, була би інтеграція України до євроатлантичного оборонного простору. Но проблема у чому, і це, якщо хто уважно стежив за вчорашніми подіями, там і Північно-Атлантичною радою, і зустрічю, і тими заявами, які лунали, ви ж зверніть увагу, немає з боку НАТО і в спільній заяві немає жодних оцінок щодо
щодо майбутнього України. Знову таки повертаємося до того. Зрозуміло, що мета Путіна ж не просто там Крим чи не просто Донбас. Мета Путіна полягає в тому, щоб заблокувати можливості України до руху до Європейського Союзу і НАТО. Очевидно, це теж десь в пакеті це обговорюється. Через те, знаючи це, НАТО, наприклад, не робить у своїх заявах ніяких особливих реверансів в сторону України, в сторону її, так би мовити, майбутнього в євроатлантичній інтеграції. Зверніть увагу. То, що стосується Криму, воно чому турбує НАТО і наших європейських партнерів? Це дуже важливо. Треба розуміти, що і відбувається перегляд тих кордонів в Європі, які склалися після Другої світової війни. Це так як відповідальність НАТО забезпечити стабільність у Європі і недоторканність кордонів, то звичайно, що країн-членів НАТО, підкреслюю, то звичайно це турбує НАТО, і НАТО робить цю заяву. Но такого, щоб це страшно вразило Росію. Там стурбованість висловлюють уже з 2014 року, як ви справедливо кажете, всі уряди і всі організації висловлюють величезну стурбованість. Але знов таки питання ж не в стурбованості, а в практичних кроках. То, що українська влада, звичайно, винесе це питання за дужки, це зрозуміло в тому, тому що я думаю, що будь-яке врегулювання з Росією, до якого так прагне під гаслом миру, це ж ми догадуємося, що йдеться про врегулювання якихось стосунків з Росією, і зрозуміло, що в цьому світлі, очевидно, будуть пропонуватися якісь варіанти винесення Криму за дужки. Так би мовити, оцього питання, щоб його зняти, його, так би мовити, гостроту. Як це все буде? Давайте почитаємо документ, який буде підписаний у Парижі. Що там буде сказано про Крим і так далі. Поки що я не бачу, як би сказати, поки що є досить обмежені можливості цього впливу, тому що завжди була позиція української сторони така, от як ви кажете, за попередньої влади була така позиція, що врегулювання в Донбасі в одному пакеті з кримським врегулюванням. Це підкреслювалося. Зараз я взагалі не відчуваю самого, як буде це в публічній сфері, ніде не озвучуються головні принципи врегулювання навіть в Донбасі, не кажучи вже про Крим. Про Крим мовчать взагалі, так? Да, ось про Крим мовчать, а ось щодо обміну полонених, міністр закордонних справ України Вадим Пристайко каже, що він на стадії підготовки. Давайте послухаємо його. Це не період очікування, це період підбору підходящих кандидатів на обмін, вивчення їх справ і одночасна можливість звільнення. Обмін – це фраза, яка використовується скоріше в медіа. Ми використовуємо іншу фразу – одночасне звільнення. Це більше схоже на те, над чим дійсно працюють обидві сторони. Мені б хотілося, щоб він відбувся максимально швидко. Ми взагалі не прив'язуємось до нормандського саміту. Як гадаєте, найближчим часом ми побачимо українців вже на Батьківщині? Я думаю, що побачимо, але, можливо, не найближчим часом, тому що дійсно процедура сама міжнародного, як ми називаємо, обміну, дійсно під кожний конкретний випадок треба підвести юридичну процедуру. У нас це, можливо, зміна запобіжного заходу, затримання особі, або помилування президента. В Росії також або це помилування, або скасування вироку, або якісь інші підстави. Тому говорити про те, що просто один одному подзвонили, домовились і привезли в машинах, помінялося, це неможливо. Кожна країна хоче зберегти своє обличчя, і в тому числі юридичне обличчя. Тому цей процес, дякувати Богу, йде. І я сподіваюся, що просто юридично треба все це правильно оформити, тому це, можливо, трохи затягнеться, але я сподіваюся, що це буде. Пан Юрій, які ваші сподівання? Так, як сподівання, будемо сподіватися, що люди повернуться. Но єдине, що в цій заяві мене трохи цікаво от в якому розумінні. У цих мінських домовленостях, про які, власне, є ж базою для того, щоб говорити про формулу Штайнмаєра, про, так би мовити, ті документи, які будуть у Парижі, там вже говорилося про обмін всіх на всіх.
Я так розумію, що зараз, судячи з цієї фрази, чогось мене вона так дряпає, тому що тут уже йдеться не про всіх на всіх, а виявляється, що підбираються, як сказав нам міністр закордонних справ, для одночасного звільнення якісь кандидатури. Таким чином, я от не можу зрозуміти, це домовлена якась зміна, взаємоузгоджена позиції чи ні, я просто цього не знаю. Юрій Рубан, політолог, і Сергій Старенько, адвокат, були з нами. Дякуємо вам. А далі ефір телеканалу АТR продовжить «Заман», і ми з вами зустрінемося через 20 хвилин. Не перемикайтеся. Сфабриковані справи, порушення прав людини і незаконні ув'язнення. За що судять кримські